Співробітники Смілянського міськвідділу міліції затримали на гарячому продавця фальшивих доларів. Правоохоронцям вдалося встановити приблизний час та місце здійснення незаконних фінансових операцій. Молодик просто на вулиці здійснював обмін фальшивих банкнот місцевим жителям. Під час проведення оперативної закупки міліціянти затримали 22-річного раніше судимого жителя Сміли. Пізніше при обшуку його квартири виявили та вилучили ще 800 доларів США з явними ознаками підробки. Вилучені купюри номіналом 100 доларів США були направлені до НДКЦ УМВС України в Черкаській області для проведення технічного дослідження, в ході якого було встановлено, що дані купюри не виконані підприємством, яке здійснює виготовлення таких банкнот для Федерального резервного банку США. Під час проведення слідчих дій затриманий у скоєному зізнався. Яким чином вам вдавалося здобувати ці гроші? Ні, привезли, знайомий привез. Я не знав, що вони фальшиві були. Попросили допомогти поміняти. Всього за добу зловмиснику вдалося збути 1100 фальшивих доларів США. Відносно вказаного громадянина слідчим відділом Смілянського міського відділу міліції порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статтею 199 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Нині правоохоронці досліджують причетність зловмисника до скоєння аналогічних злочинів на території області та встановлюють інших причетних до цієї справи. Марія Гаврилян, Вікка, новини.